своє життя, я мріяв стати великим артистом. Мати круту машину, солідний костюм і саме основне, щоб мною гордилась мама. Та не розтягуйте мені костюм до Дольче Габана! На тобі Дольче! На тобі Габана! Чувак, ти попав на 3 штуки баксів! Коротше так, у нас купляємо папероси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг. Тільки то, хлопці, контрабанду прикрили. Їх геніальний план був приречений на успіх. Поняли, як костюмчик грає? Допоки у справу не втрутилася одна дівуля. Быстро все морди мне вниз! Привет, я Алена. Куда едем? Мы едем по справах, боже. Что приуныли? Веселіше має бути! Что дивитеся? То мой главный. Правда? Стоп! Мама звонит. Подбросьте меня в одно место и получите то, что хотите. Во, долю. Ты такой священник, как я, королева Гондурас. Едем на митницю, все нормально, мы же встигаем. Дідзіо Контрабас. Ти що робиш, фраєр? Ми духовні особи, ніяких баб. Кіно з 31 серпня.